Розпочалась 66-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Ворог продовжує ведення повномасштабної збройної агресії проти України. Тривають наступальні дії противника у східній операційній зоні з метою встановлення повного контролю над територією Донецької та Луганської областей та утримання сухопутного коридору з тимчасово окупованим Кримом. Ворог. Завдає авіаційних ракетних ударів та здійснює артилерійські обстріли об'єктів цивільної та військової інфраструктури в глибині території України, позицій наших військ вздовж лінії зіткнення та у прикордонних районах. Продовжується перегрупування та посилення угруповань військ окупантів. На Волинському та Поліському напрямках противник активних дій не проводив. Суттєвих змін у ситуації на зазначених напрямках не відбулося. На сіверському напрямку підрозділи ворога здійснили обстріли позицій наших військ в районах населених пунктів Кіндратівка, Катеринівка, Сваркове та Білокопитове. На Слобожанському напрямку противник зосереджує основні зусилля на утриманні зайнятих позицій і завданні вогневого ураження підрозділам Збройних сил України. З метою посилення угруповання ворог здійснює переміщення окремих підрозділів зі складу Східного військового округу з території Білгородської області до району міста Ізюм. Російські підрозділи намагалися вести наступ у напрямку населених пунктів Сулигівка і Довгеньке. Успіху не мали. З метою прикриття угруповань своїх військ на Харківському та Ізюмському напрямках противник намагається розгорнути сили і засоби протиповітряної оборони. У східній операційній зоні ворог продовжує вести наступ на Лиманському у районах населених пунктів Ямпіль-Озерне-Лиман, Сєвєродонецькому, де намагається завершити захоплення Рубіжного, Попаснянському, у напрямку Калинове і Попасна, та Курахівському, Оленівка і Новомихайлівка напрямках. Успіху немає, бойові дії тривають. На Запорізькому напрямку не припиняються артилерійські обстріли підрозділів наших військ. На Південно-Бузькому напрямку ворог активних наступальних дій не проводив, фіксуються поодинокі обстріли позицій підрозділів наших військ. На Бессарабському напрямку без суттєвих змін. На Миколаївському напрямку противник активізував повітряну розвідку в оперативній глибині оборонних позицій Збройних сил України, ймовірно, з метою викриття наявності та характеру дій резервів. За попередню добу підрозділями протиповітряної оборони повітряних сил та сухопутних військ уражено 10 повітряних цілей, 1 літак та 9 БПЛА оперативно-тактичного рівня Орлан-10. На території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито 14 атак ворога, знищено 11 танків, 7 артилерійських систем, 28 одиниць броньованої техніки та 14 автомобілів. Про загальні втрати ворога у нашому окремому зведенні дещо пізніше віримо у Збройні сили України. Разом переможемо! Слава Україні!